За ініціативою президента України і уряду з державного бюджету були виділені кошти саме на поліпшення якості надання медичної допомоги в сільській місцевості. Ці кошти спрямовуються на будівництво саме будівництво нових амбулаторій, придбання обладнання для цих новозбудованих амбулаторій і придбання медичного санітарного транспорту саме для взнобудованих амбулаторій. Звідки кошти на будівництво 21 амбулаторії, це у нас майже 165 5 мільйонів. В цілому по державі це майже 5 мільярдів було розподілено. І те, що нам озвучують, що в 2019 році, можливо, ще буде 1 мільярд перерозподілено. На всю Україну? Так, на всю Україну.